У Німеччині влаштували урочисті проводи для колишньої голови Міноборони Урсули фон дер Ляєн, нової очільниці Єврокомісії. У церемонії, окрім військового оркестру, взяли участь два взводи піхотинців, ще дві шеренги солдатів тримали смолоскипи. Наступниця фон дер Ляєн на посту міністра оборони заявила, що та заслужила на урочистості, бо за своєї каденції зміцнила Збройні сили. Окрім традиційних композицій, оркестр зіграв фрагмент пісні «Вітер змін» гурту «Скорпіон», сучасника якої, як і фон дер Ляєн, родом із Гановера.